Я теперь даже не знаю, как в безопасности могут чувствовать себя люди, если наше правительство не могут обеспечить. Если украла бабушка, например, в магазине конфетку, полиция приезжает за 2 секунды. Почему в Крокус-Сіті-Холі, блін, вони приїхали тільки спустя полчаса? У росіян запитали, що вони думають про теракт, який стався у Підмосков'ї в одному з концертних залів. І як бачимо, далеко не всі згодні з методичкою Путіна про те, що в цьому винні Україна та Штати. Ці люди ставлять доволі справедливі запитання терористу Путіну. Ті, які умні, ті, які в голові є мозки, розуміють. Что, к чему и почему это. Я видел и общался с людьми, которые, блин, заходят туда просто и объясняют, что нету никаких, блин, просто рамки, нету, блин, вооруженной охраны, нет вообще ничего, хотя у нас в стране военное положение, ребята. Навіщо диктатору враховувати всі ці факти під час того, як вони там в Кремлі вигадують черговий спосіб для того, аби звинуватити Захід та Україну?